Привіт, сьогодні понеділок, 21 число, через два дні я їду в Краснодар, а зараз ми їдемо починати знімати перші кадри для фільму 6-3. Ніхто не хотів знімати ніколи, років 5, я вже пропоную від того часу, коли знімав спину, я хотів бути оператором і зробити класне відео, але ніхто не погоджувався зі мною знімати. І один беймікер погодився, сам мені зателефонував, їдемо знімати. Це перше в історії жесті, такий перший випадок за 10 років. Я всіх завжди вмовляв знімати, і всі робили це через силу. А тепер я хочу зняти свій профайл, ну і завжди хочу зняти. І ще є людина, яка хоче зняти, навіть дві. І має бути класне кіно. Подивимося. Майже. Вдихне. Ой, блядь! Давай, давай! Ого! Майже! Ух! Живий? Добре. Свічу. Диви, що робиться. Так, все, ну на. Блять. Що ти робиш, малий? Прополов, бля. Прополов? Волрайт? Так, да, прополов. Давай, давай. Давай. Ебаш. Та виживай. А ви не упадете, а? Ні. Я колись був на молодшу за вас. Ми
подивись, як по тій стороні їхали, тоді мова ще пока. А, ну, там зараз теж знати. Там заїжджали, а не всі виїжджали. Ого. Але там це було в нашій годі. Скільки нас? Як їх не було? Ні, тебе зараз 55 будуть. Ну, годами... А розгаду, прикольно, правда? Ні, ми не знаємо. Ми його питаємо, щоб ви самі не влізли. Але обережно. Ми обережно. Обережно, бо Бог обережно. Бо ми знаємо, що це люди. Давай, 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 давай. О! О! Воу, воу! Є! Давай, давай. Ай. Ну. Давай, спочатку. І, коротше, вони такі сидять, там, до них привидують, прийшли, там жінка, всякі там фігня. І тупо вікно десь хтось відкрив, сквозняк, і тупо такі, такі, типу, сквозняк, знаєш, як банк, як банк, сквозняк. Коротше, такі, бля, все, вони там ушли, ні, такі. Поїм такі, да, ушли, все, такі, ну, вилазим. Вже такий заглядує. Офігеть! Вміє, він каже.